вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. СНІД – тяжка хвороба з дуже складними наслідками. Якою ж є вона на сьогоднішній день? Дізнаватимемося від Ірини Мішко, завідувачки амбулаторно-поліклінічного відділення комунального підприємства Дніпропетровський обласний центр соціально значущих хвороб Дніпропетровської обласної ради, лікарки-інфекціоністки. Дуже рада бачити вас сьогодні, пані Ірино, у нашій студії. Тож, з приводу тієї статистики, про яку усі ми знаємо і чули вже, і вона, на жаль, невтішна. Ось за даними, які нам сьогодні надав обласний центр здоров'я, ми можемо фіксувати, що за оціночними даними це 237 тисяч осіб, з яких більш як 40% не знають про свій ВІЛ-статус. Це про що це говорить? Це говорить про Україну. І Україна посідає одне з перших місць серед країн Європейського регіону. Це от якраз та кількість осіб, яка не знає про свій статус. Це дуже великі цифри. Про що вони можуть свідчити? Будь ласка, пані Ірино, розкажіть нам, розшифруйте. І взагалі, наскільки це страшно, так з погляду усіх інфекцій, які є на сьогоднішній день. Да, Юлія, Україна є одною з лідіруючих стран по кількості ВІЧ-інфіцированих людей. А наша область Дніпропетровська є одною з лідіруючих в Україні по кількості ВІЧ-інфіцированих людей. В нашій області порядка 27 тисяч ВІЧ-інфіцированих. Дуже великі цифри. А ось з чим найбільше вони пов'язані і чому саме от Україна посідає такі перші, одні з перших місць от в Європейському регіоні? Чи, можливо, менше уваги приділяється? Чи от з чим це пов'язано? Як на ваш погляд, на вашу думку? Скоріше всього, це зв'язано з рівнем життя населення, налічим наркоманії в країні. От ці основні причини. Тобто це люди, які, можна сказати так, не дуже звертають увагу на своє здоров'я і занедбали себе. Можна сказати так? Основна маса. Да. Ми не говоримо зараз про тих людей, які потрапили до такої ситуації через ті наслідки, про які справді можна говорити. Так, це лікарі, так, якийсь відсоток є. Це люди, які випадково мали таку хворобу, так, або, можливо, справді через якісь серйозні причини, які були пов'язані з їхнім здоров'ям, станом їхньої імунної системи. Так? Ми про це не говоримо. Але ж більшість все ж інфікованих – це саме ті люди, які нехтують своїм здоров'ям. Більша частина, да. Так. І які от висновки зараз можна зробити? Якщо насправді така вже ситуація, то, мабуть, треба звертати увагу, перш за все, на пропрацювання цієї проблеми. Так? На роботу взагалі з молоддю, можливо, так? З школярами ще, в першу чергу, щоб вони розуміли серйозність цієї ситуації. Ну, якщо ми вже отак розглядаємо зараз таку проблему, яка стосується і України, і світу в цілому. Так, конечно, уже много лет стараются обращать внимание на программы профилактики распространения ВИЧ-инфекции, особенно в группах риска, это среди потребителей инъекционных наркотиков, среди людей, которые практикуют услуги секса за деньги. Угу. Вот в этих вот программах активно. Так, активно, справді, все це є, але ж хочеться підвищити, мабуть, рівень, соціальний рівень усього населення, аби люди розуміли, від чого, що може статися і які потім будуть наслідки. А потім це вже дуже важко і складно. І взагалі, як змінилося життя людей з ВІЛ-інфекціями? Наскільки воно стало якіснішим за останній час? І я знаю, що і в Україні, і в нашій області проводиться дуже серйозна робота, багато чого зараз є, аби полегшити життя цих людей. На сьогоднішній день ВІЧ-інфекція – це вже не чума 20-го віку. Благодаря лечению це вже превратилось в хроническое заболевание, которое при приеме лечения хорошо поддается контролю. Контроль, що це мається на увазі? Тобто людина знає, що у неї є така проблема, у неї є хвороба. Вона вчасно приймає ліки, так? Це, да. Мабуть, антиретровірусна терапія. Антиретровірусні препарати, так. Да. І веде звичайний образ життя, планує сім'ю, діток.
і довго і щасливо можуть прожити. Тоді, коли тільки започатковувалася ця програма, то люди дуже неохоче її сприймали, бо не знали, чим може завершитись це все, так? І чи будуть вони якісно жити, і чи не буде потім поганих наслідків, як вони зможуть дітей мати, чи будуть вони здоровими, і так далі, і так далі. Тобто, насправді, дуже багато було таких запитань. Зараз вже пройшло достатньо часу, і можна зробити висновки. Так от, скажіть, будь ласка, пані Ірино, що на сьогоднішній день? Чи справді показала вона дуже добре себе, ця програма? Чи антиретровірусна терапія може зараз стати однією з кращих у взагалі профілактиці і підтриманню здоров'я людей вже інфікованих? Так, що ми можемо сказати? Да, на сьогоднішній день антиретровірусна терапія пройшла дуже багато усовершенствований. Це вже препарати з відсутствием побочних проявлень, з дуже удобним прийомом. Якщо раніше це було кілька таблеточок, кілька разів в день, то на сьогодні це 1-2 препарати в день всього лиш, з відсутствием побочних проявлень. Угу. Приймає препарати, пацієнт вже не несе опасність для свого партнера і не передасть вже ВІЧ-інфекцію партнерам своїм, половим, ін'єкційним, може родити здорового ребеночка, жінка. Угу. Тобто жінка навіть може народити здорову дитину. І вже є такі випадки. Так, вже пройшло достатньо років і достатньо пройшло того, щоб результатів. Так, ми можемо бачити, не просто можемо сказати, що ось це могло би бути. Так, ми можемо це все бачити на тих прикладах, які є у нашій області. Так, і чи можемо ми похвалитися якимись результатами на сьогодні? Бо тільки погане не хочеться чути. І зараз дні, коли все людство пригадує про таку тяжку інфекцію. І ще цього року у нас додався той страшний вірус і ковід. Ми переживаємо і цю страшну трагедію. Тобто ми насправді так зараз поглинаємось цими хворобами. Так? Але ж хочеться мати ще якісь позитивні наслідки від того, На сьогоднішній день вже доказано многочисленними ісследуваннями, що якщо чоловік приймає антиретровірусну терапію, має неопределяемый вірус, уровень вірусної нагрузки, то він не несет опасности для партнера, не передает окружающим ВИЧ-инфекцию и может планировать здоровую жизнь. Угу. З приводу того лікування, яке можуть запропонувати лікарі усього світу на сьогодні, чи можна подолати цю хворобу? Чи все ж іще й ведуться розробки? Ми всі знаємо, що не знайшлося ще такого методу, але ж ось, мабуть, антиретровірусна терапія, вона все показує результати. І чи користується Україна тими новинками, які виходять у світі? Да, вирус очень коварный, в том плане, что очень быстро мутирует, и к нему очень сложно подобраться ученым. Несмотря на все усилия, так и не удалось до сих пор найти вакцину, которая предотвращала бы инфицирование ВИЧ-инфекцией, и препараты, которые позволили бы совсем вылечиться. Но антиретровирусная терапия позволяет приостановить процесс прогрессирования ВИЧ-инфекции, не распространять ее дальше и иметь здоровое потомство. Угу. Тобто можна сказати, що ось це на сьогоднішній день вже максимум, що можна було зробити. І якраз враховуючи ті мутації, вчені працюють. І чи потрапляє в Україну те все, що розробили вчені? На сьогоднішній день наші пацієнти мають доступ самим сучасним схемам лікування. Угу. Наскільки вони ось активними є, пацієнти самі, чи вони запитують у вас, як вони можуть лікуватися, наскільки вони сприймають цю хворобу, бо окрім того, що зараз є лікування, ще пацієнт повинен іще й сприйняти те, що з ним це відбулося, що ось він вже хворий. І тут ця робота, мабуть, теж є однією з важливих етапів на тому шляху, який взагалі нам усім допоможе, так? Коли ми можемо бачити здорове суспільство в цілому. Конечно, мы пациентам рассказываем все возможности схемы лечения разных. Пациенты читают наши, приходят, спрашивают, интересуются, между собой общаются. Говорят, а вот у моего друга такая схема, а можно ли мне такую же схему? Угу. А можна так, якщо у друга така схема, а у вас інша, то можна так змінити. Наша служба дуже прогресивна, йде вперед, і тому пацієнти, які раніше не почали лікування, вони можуть отримати інші схеми, які більше зараз вже починають лікування, у них більш совершенні, більш нові схеми можуть бути. Угу. Ну, тобто ті, хто колись ще тільки починав приймати за старою схемою, він може перейти на нову, чи ні?
індивідуально смотреться в кожному випадку. Тобто, насправді, такий підхід до кожного пацієнта, він дає змогу побачити і діагностувати, що ж буде в цілому. Звісно. І як вдалося подовжити життя тих пацієнтів, які приходили до вас у тяжких станах? Нам удалось поднять их иммунитет. Они избавились от инфекционных, грибковых заболеваний и планируют семью, заводят деточек, живут обычной жизнью. Взагалі, ВІЛ-інфікованих дуже важко відрізнити від звичайних людей. Тобто, якщо там щось можна було побачити, так, то насправді ми можемо десь бути в транспорті і поруч з нами може їхати ВІЛ-інфікована людина. Наскільки вони можуть бути небезпечними для інших? Адже людство все далі і далі починає говорити про те, що ми всі можемо бути і хворими, і здоровими, але ми повинні один до одного терпиміше ставитись, так? І якщо пацієнт є поблизу, який справді вже інфікований, то наскільки це нас повинно лякати? Да, ВІЧ-інфіцірований чоловік може ніяк совершенно не відрізнятися від чоловіка неінфіцірованого. Опасності він ніякої не несе. Уже доказаны пути инфицирования, пути передачи ВИЧ-инфекции. Их три. Это незащищенный половой контакт, это от ВИЧ-инфицированной мамы, которая не получает лечение к ребеночку, и через кровь при употреблении инъекционных наркотиков. Не передается ВИЧ-инфекция при рукопожатии, воздушно-капельным путем, в транспорте. Тобто можна підійти, обійняти людину і нічого з вами не станеться, так? А все ж в суспільстві все одно продовжує існувати думка от такої дистанції, так? Ми все ж боїмося. Може через те, що у нас такий менталітет, що ми все ж не такі близькі один до одного, як там, можливо, там італійці, так? Ми ще трошки побоюємося. Як ви думаєте, чи варто нам той бар'єр забирати, чи варто нам все ж бути ближчими один до одного? Бар'єр потрібно обирати однозначно, тому що ніякої опасності інфіцірування бытовим путем нету. Да, люди такі ж, як і всі інші люди, вони потребують розуміння, уваження, хорошого відношення. Угу. З приводу того, наскільки інфіковані люди можуть користуватися усіма благами суспільства, то от розкажіть, будь ласка, чи є у них обмеження? Чи можуть вони вільно пересуватися, ходити, там, ходити в різні заклади? Ось, чи є у них обмеження? Ні, ніяких обмежень нету, вони мають право вести повноцінний образ життя, як і всі люди. Путешествувати, посещати всі місця відпочинку. Все-все. Так, тобто насправді на сьогодні ми хоча б зняли той бар'єр, так? Да. З приводу ковід, це, мабуть, одні з перших людей, яким справді потрібно зараз дуже бути обережними. Той імунодефіцит, який є в їхньому організмі, він насправді може бути уражений в першу чергу. Як ви проводите профілактику і що сьогодні їм потрібно знати і розуміти у зв'язку з ситуацією з ковід? Да, наши пациенты очень переживают по поводу того, насколько у них высок риск инфицирования ковидом. Но если пациент принимает антиретровирусную терапию, она, если эффективна, у него не выше риск инфицироваться ковидом, чем у общего населения. Угу. Тобто, да. В принципі, тому стимулом вони захищені. Є антиретровірусна терапія. А чи були вже випадки, коли хворіли люди ось з ВІЛ-СНІДом, і як вони перенесли цю хворобу? Так же, як і все населення. Хтось легше, хтось тяжеліє. А чи були з летальним? Ні. Не було таких ситуацій. Тобто, люди можуть отримати ось ту терапію, яка їм допомагає повноцінно вижити в такій ситуації. І це дуже добре на сьогоднішній день, пані Ірино. Да. Хочеться від вас почути все ж ті настанови, які ось ви, як лікарка, можете давати людям, щоб, які приходять до вашої, до вас, до вашого кабінету, з вами спілкуються. І насправді це, мабуть, дуже важливо почути теплі слова від лікарки-інфекціоністки. Так, будь ласка, можете звернутися. Да, несмотря на то, что ВИЧ-инфекция на сегодня поддается контролю, и есть лечение от нее, ее можно профилактировать.
И сюда относится это безопасное сексуальное поведение, использование презервативов. Это хотя бы ежегодное тестирование всех людей на ВИЧ-инфекцию, вирусный гепатит, инфекции, которые передаются половым путем. Это участие в программах профилактики. Наше учреждение уже 3 года участвует в такой программе доконтактной профилактики, когда здоровый партнер может принимать препараты антиретровирусной терапии тоже с целью предотвратить инфицирование. И у человека исчезает психологический барьер до инфицирования, восстанавливаются семьи. Так, да. І справді наше місто і наша область дуже багато проводили різних заходів і акцій. Чи буде цього року щось? В зв'язку з ковідом, можливо, не можна зробити це на вулиці, отак масово, так? Але, можливо, все ж ви продумали, як це зробити краще, аби сповістити усе населення. Так, звісно. Кожен рік перша неділя декабря проходить у багатьох країнах Європейська неділя тестування. Україна теж участвує. В этом. В нашем учреждении мы приглашаем на тестирование всех желающих на вирусные гепатиты, на ВИЧ-инфекцию, на консультацию к инфекционисту по поводу лечения и профилактики этих заболеваний. Помимо ВИЧ-инфекции, вирусные гепатиты занимают тоже весомое значение в медицине. Вирус гепатита Б можно профилактировать, сделав своевременно вакцинацию. Вирус гепатита С, к сожалению, невозможно провакцинировать, но есть лечение эффективное, от него можно совсем вылечиться. В этом году в область зашло порядка 2000 схем для лечения вирусного гепатита С. Любой желающий может обратиться и получить лечение. Так, ось так, скільки всього є в нашій області, нашому місті, будь ласка, звертайтеся і не треба гаяти час. Бо якщо ви сьогодні вже розумієте, що є якась підозра, то або треба впевнити, що все добре, так, або переконатися, що таки є проблема і дуже швидко її вирішувати. Так. Тому все в наших руках, наше здоров'я – це найважливіше, що є на сьогодні. І я вам дуже дякую, пані Ірино, що ви сьогодні донесли цю всю інформацію. Люди, які вас слухали і які почули, це дуже важливо, почути, то вони, мабуть, будуть знати, куди приходити, що робити зі своїм здоров'ям і як все ж забезпечити наше і майбутнє покоління здоров'ям, так, і наших рідних і близьких. Тому будемо чекати вас ще у нашій студії. Ще раз вам дякуємо, а ми зустрінемось за декілька хвилин.